Прем'єра воєнної драми «Черкаси» відбудеться 24 серпня. Про це повідомив президент України Петро Порошенко. Це важливе кіно, яке варто побачити, написав глава держави у своєму Твіттер. Фільм знятий на реальних подіях. Це правдива історія справжніх українських воїнів-патріотів ВМС України, які впродовж 3 тижнів мужньо тримали оборону морського воєнного судна «Черкаси» під час анексії Криму.